Окремий напрямок по підтримці демобілізованих військовослужбовців. Там необхідно буде зовсім інший підхід і зовсім інший порядок індивідуального підходу з кожним ветераном. Особливо я хочу звернути увагу вашу на новий напрямок. Це нова концепція підтримки соціальної адаптації військовослужбовців, які звільнені на сьогоднішній день з військової служби внаслідок інвалідності, тобто вони мають статус інвалідів війни, спільно з членами родин. Значить, саме на нашій області буде вперше відпрацьований вказаний напрямок по особам з інвалідністю внаслідок війни. Потім на сьогоднішній день міністерство вже буде заключено меморандум і також буде продовжена така система реабілітації, адаптації, інтеграції уже по діючим військовослужбовцям спільно з членами родин. В чому вона заключається, якщо коротко? Це перший етап на першому рівні. Будуть надаватися оздоровчі заходи спільно з мультидисциплінарними командами, які будуть проходити навчання буквально на слідуючому тижні на рівні Міністерства соціальної політики. І протягом 10 днів. А потім другий етап – це продовження вже системи соціальної, іншої адаптації безпосередньо на рівні територіальних громад. Якщо він буде в нашій області відпрацьовано, це дасть можливість масштабувати його і на іншій області, а в тому числі наше буде завдання розширити його на інші категорії ветеранів війни за рахунок прийняття місцевих аналогічних ветеранських програм за рахунок виділення коштів і відповідно нашої координації, нашої значить постійного моніторингу щодо ефективності вказаних програм. Це